Я вітаю глядачів телеканалу «Репортер». Ми продовжуємо працювати поза межами нашої комфортної студії, але менше з тим знаходимо цікавих гостей, з якими розмовляємо на найбільш актуальні теми. Зокрема, вчора президент США Джо Байден підписав знаковий документ «Ленд-ліз для України», на який ми дуже довго чекали. І от, власне, чим цей документ такий важливий для України, ми сьогодні поговоримо з медіаекспертом, відомою журналісткою, політичним оглядачем Зоєю Казанчі. Вітаю вас. Да, доброго вечора, Костю. Зоя, от Сполучені Штати нам і раніше постачали зброю достатньо великій кількості порівняно із іншими країнами. Чим для нас такий важливий ленд-ліз, чим він нам додатково допоможе? Ну, ви з самого початку сказали, що сталася така знакова подія. Якщо ми говоримо зараз про семіотику, а політика – це дуже часто знакова система, система знаків, то, власне, ми розуміємо, що коли вперше за часів Другої світової війни підписується документ про ленд-ліз, це означає, що ставка на Україну і на її перемогу, ну, не просто підвищена, а, власне, вона така, яка не може бути програна. Тому, якби, якщо ми говоримо про знаки, то це, знову ж таки, абсолютне прямування до переваги збройної України і, як наслідок, до перемоги України. Власне, це виникають такі питання, чому так довго тягли, чому якби так, ну, не зразу це все виникло, чому світ розвертався досить довго, чому за нами спостерігали. Мені взагалі іноді здається, що Україна виглядає як такий для західного світу таким блокбастером, коли в режимі реального часу можна спостерігати, що там відбувається. І треба, так покладучи руку на серце, зізнатися в тому, що в перемогу України, особливо в перші там пару тижнів, не вірив ніхто. Ви пам'ятаєте, коли нам там давали 96 годин на захоплення Києву, що там перші 48 годин Україна підпише акт про капітуляцію і таке інше. І, власне, от коли прорахувалися всі славетні розвідки світу, прорахувалися, тому що те, що відбулося з захистом України, просто поставили догори дригом взагалі світову політику. І, власне, оцей неймовірний опір українців, він наскільки змусив по-іншому переглянути і ставлення до нашої країни, і ставлення до нашої перемоги, до неминучої перемоги. Тому, коли ми говоримо про те, що це знаково підписаний цей ленд-ліз, це таким і є, тому що це означає, що американці, там британці, європейці, Євросоюз розуміють, що питання Путіна треба вирішувати зараз. Так, доведеться битися Україні. Але ми розуміємо, що ніхто, жодний, ну, солдат, принаймні в таких умовах, поки в такому становищі, сьогодні не прийде захищати нашу країну. Я взагалі думаю, що НАТО рано чи пізно доведеться звоювати із Путіним, тим більше після заяв умовного, вони всі про це говорять, там Петра Толстого, про те, що ми зупинимося біля кордонів Польщі. Ну, розумієте, так? Якби, як це можна розцінювати? Якщо зрозуміти, я сьогодні відслідковувала всі ці заяви Лукашенка, який починає стягувати техніку там під Польщу, під український кордон, і розповідає, що вони очікують якихось нападів, це означає, що вони бояться. Вони справді бояться, тому що багато техніки Україна отримала, ЗСУ отримало, багато техніки йде, і вони будуть доставлені. Просто якщо аналізувати заяви очільників різних країн, вони абсолютно чітко кажуть, що попри вибухи в мостів, попри там унеможливлювання доставки транспортом там наземним, попри те, що в нас вибухають там нафтові наші резервуари і таке інше, вся техніка, вона прибуде на місце, вся техніка буде використана, тому що зрозуміло, що світ стикнувся з абсолютним злом. Ну, так, дійсно, це дуже важливо, що буде простіше постачати Сполученим Штатам і швидше нам військове озброєння, важке військове озброєння. Але тут є ще отакий момент, який,
Ну, чи може він зіграти злий жарт? Зараз спробуємо розібратися. Джо Байден сказав, що потрібно 33 мільярди для допомоги Україні. Республіканці кажуть, що потрібно від цієї суми ще плюс 8 мільярдів. Демократи виступили, що там близько 40 мільярдів. Оця двопартійна підтримка України і змагання між демократами і республіканцями. Чи не зіграє він, власне, злий жарт з Україною, чи не почнеться політичні розбірки всередині Сполучених Штатів, чи не затягнуть вони процес постачання зброї? Ну, я дивіться, справа в тому, що в Сполучених Штатах дуже добре працює система стримань і противаг. Ми це бачили на прикладі Трампа в тому числі. Коли мали президента з досить такого екстравагантного, так, американці, але, власне, Сенат, власне, двопартійна система відігравала таку роль певних стримань і певних противаг. Я би тут не дуже переживала з приводу Сполучених Штатів, тому що кожна країна в першу чергу думає про певні преференції для себе і про певні безпекові преференції, я зараз говорю для себе, в тому числі. Ми знаємо, що вибори у Сполучених Штатах, ми розуміємо, що ці речі теж не можна, вибори теж не можна там скидати з рахунків. Коли у воюючій Україні багато хто з політиків думає вже про вибори, то зрозуміло, що у Сполучених Штатах із їхніми традиціями виборів, так і з традиціями демократії, цим тим більше опікуються. Я не думаю, що треба дуже з цього приводу перейматися, хоча б тому, що і демократи, і республіканці мають абсолютно єдину точку зору з приводу абсолютного зла, так як я вже говорила. І, власне, оці такі мрії Путіна, його приспішників про те, що Євросоюз розпадеться, що там з Америкою щось буде, що НАТО не витримає, що там ще якісь міжнародні, ООН там теж незрозуміло, що буде робити. Навпаки, Європа єдина, як ніколи. Навпаки, є певний консенсус з приводу серйозних, да, важливих речей в Сполучених Штатах. Тому питання, скільки мова йде про 40 там мільярдів, 33 мільярди, 36, мова йде про серйозні кошти, які мають бути залучені. І вони будуть залучені. Ми розуміємо, що будуть залучені. Тому що, знову ж таки, ленд-ліз, от я просто дивилася, дивилася, власне, що це таке, нас лякають ленд-лізом, що ми там наші онуки будуть розраховуватися, ще там якісь речі. Ну, треба не розуміти взагалі сутності ленд-лізу для того, щоб про це говорити. Це точно так, як зараз розповідають, що вивозиться все зерно з України, хоча воно завжди вивозилося приблизно в цей час трошки раніше, але оскільки через порт вивозилося, то ми не бачили цих вервечок машин, які зараз дуже сильно впливають на психіку і думають, що все, в Україні буде голод і таке інше. Ну, ця тема розглядається винятково в російських пабліках та їхніми пропагандистами. Звісно, так, але люди це теж... В Україні такого дискурсу вже немає. Так, але люди все одно десь підхоплюють, десь про щось говорять там між собою, коли бачать особливо. Не треба забувати, що наші люди виїжджають там через кордон і теж це бачать. Тому, якби, власне, оцей такий страх, мені здається, він теж трошки штучний. Боятися можна було на початку березня, десь до середини березня. Тоді, коли оця вість, власне, світова точка зору, скажімо так, ще коливалась, коли не було ще певної ясності і чіткості. Якби зараз, мені здається, не слід перейматися, треба просто робити свою справу кожному, да, хто чим займається, там журналісти розповідають, благодійники допомагають, ЗСУ воює і, власне, робити свою справу, не думати про те, що там щось американці якось між собою посваряться, і це якимось чином буде впливати на нас. В них є дискусії, в них є свій дискурс, звісно, але бачили певно соціологічні опитування, які оприлюднені були в Сполучених Штатах і там навіть в Німеччині, що мене здивувало, що велика кількість, ну це більше, це там і 70, і 60%, 80% в різних країнах говорять про те, що Україні треба допомагати і допомагати перемагати Росію, російську армію, Росію. Ну, ви все правильно кажете, дійсно, що ми розуміємо, що нас в тій чи іншій мірі підтримує увесь цивілізований світ, але все-таки погодитися ми маємо аналізувати певні ризики. І от тиск на Російську Федерацію, він йде по двох таких, зрозуміло, напрямках – це військова та фінансова допомога Україні, а також, власне, санкційний тиск на країну-агресора. І давайте перенесемося трошки до Європи. На вашу думку, у шостому європейському пакеті санкцій, наскільки ймовірним є варіант з нафтовим ембарго?
Я думаю, що ймовірним, тому що останні події, які пов'язані з такими розборками, я скажу, ну, назву це таким словом, політиком і Німеччини, якраз про це свідчить, тому що буквально пару днів назад абсолютно чітко в самій Німеччині звучить питання, що а хто, власне, зробив так, що ми повністю, країна повністю залежить від російської нафти. Ми бачимо заяви міністерки закордонних справ Німеччини, яка говорить про те, що ми будемо виходити абсолютно на нуль споживання російської нафти, ми будемо шукати альтернативу, ми будемо ставати незалежними від російської нафти і витримувати угоду про ембарго. Ми маємо лише одну, якби, одну проблемну країну – це Угорщина. І ми знаємо, що сьогодні… Австрія, наскільки я розумію, ще. Так, Австрія, але ми маємо дуже серйозний супротив саме з боку якби Угорщини. І то там сьогодні... просто проросійський прем'єр, абсолютно, який цього так, не приховує. Так, але прем'єр-міністр все одно, от сьогодні, міністр закордонних справ, вибачте, сьогодні сказав про те, що вони не будуть заважати Україні вступати там до Євросоюзу, якщо складеться така ситуація. Це якби вже після всіх оцих політінформацій з боку міжнародних інституцій прозвучало хоч щось. Так, Угорщина, ми розуміємо, що там відбувається. Австрія, абсолютно. Ми мали Курца президента, який був заляпаний в купі скандалів, в тому числі і фінансових, ми знаємо про це. Так? Тому, власне, це не вся, не весь Євросоюз. І цей знову ж таки, Європа досить повільно запрягає, тому що є погодження, є купа процедур, і європейці намагаються, ну не просто намагаються, вони дотримують їх. Да? От чим відрізняється від Росії Європа, що це давні демократичні традиції, це є певні речі, які мають відбуватися через процедури. Тому, звісно, що йде дуже багато роботи, яку ми не бачимо. Це паперова робота, це домовленості, це різні дискусії, це погодження. Тобто це все відбувається. Для Європи це дуже швидко відбувається. Це колосальний темп, насправді. Тому тут поступово, вони їх вводять поступово, але вже шостий пакет. Ми можемо говорити про те, що там від свіфту треба відключити взагалі всіх. Ми можемо там закликати ще до якихось речей. І знову ж таки, Європа дуже багато чим жертвує. Але знову ж таки, тут треба розуміти, що це не лише заради України. Тобто в тому числі не заради України. Вони дуже добре розуміють, з ким вони мають справу. Працює експертне середовище, працюють різні інституції, які, власне, говорять про ризики, прораховують ризики. І зараз інтереси України, Євросоюзу співпали, і це дуже добре, тому що це буде нам допомагати. Ми чітко вибрали собі проєвропейський вектор. У нас немає іншого шляху. Це абсолютно зрозуміло, що немає. І зрозуміло, що не всі нас там будуть чекати з розкритими обіймами. Знову ж таки, на початку вторгнення Росією до України деякі європейські країни, та ж Австрія і та ж Угорщина, і можна ще про деякі країни казати, розглядали Україну як набір запчастин для себе. Розумієте, так? Тому що ми там робочі руки, власне, все це можна так розібрати країну, розсмикати її, просто наповнити старіючу Європу в тому числі. Але все дуже змінилося. Знову ж таки, завдяки не якимось політикам, а це саме завдяки українському народу, які просто почали захищати. Ну, ми пам'ятаємо, коли люди з голими руками виходили проти танків. Тобто це... Оцю спокійну, ситу, благополучну Європу, воно дуже сильно, ну це дуже сильно впливає. Тобто є люди, які готові вмирати за свою країну. Це ж не просто якісь, ну, порожні слова. Це справді так і відбувається зараз. Там, наприклад, Маріуполю, який, про який говорити не можна без сліз, без болі в серці, розумієте? Тому, власне, не треба якби думати, що вони допомагають там безкінечно нам. Допомагають, ми дуже вдячні, але, власне, вони зараз думають і про безпечну Європу, так, і про безпеку для себе конкретно в не лише сьогодні, а через 10, через 20, через 30 років. Якщо сьогодні, в ці там місяці, в ці дні, в ці тижні не буде вирішене питання з Росією, то далі ця ескалація буде з якоюсь періодичністю, там постійно, ну, конфлікт буде ескалований весь час, якби всі це на роки. І можна сміятися, власне, з Арестовича, який каже, що там до 35-го року, до 42-го року, він різні там дати називає, але, власне, це абсолютно реально, якщо ми будемо далі тягти і не зрозуміло, що робити. Я би тут хотіла сказати про Польщу, тому що
Я взагалі вважаю, що Польщі ми маємо висловлювати дуже Польща і країни Балтії, да, ну можна і про Британію говорити, але поляки, прийнявши таку колосальну кількість наших жінок і дітей, поляки, які дуже чітко і дуже, ну, дуже однозначно називають все, що відбувається в Україні своїми словами, допомагають взагалі там на передньому плані, да, боротьби за Україну. Якраз коли справді відбулося таке на паузу поставили всі свої там конфлікти, ми знаємо, що не такі прості стосунки у Польщі і в Україні, але це такий зразок, коли справді це країна, яка країна вся, ну, я не можу сказати на рівні з Україною, бо у нас вмирають люди, так? Але ця країна, яка дуже потужно допомагає Україні. Те ж саме країни Балтії, Литва сьогодні визнала, здається, 128 голосів. Так. Парламент проголосував так за те, щоб визнати Росію країною агресором. Так, це ті речі, які допоможуть. України. Так. Так, і Британія, і британці. І знову ж таки історія повторюється, тому що я взагалі захоплююся цим періодом, захоплююсь не в плані восторги, да? А мене цікавить цей період Другої світової війни, передумови виникнення війни. Британці – єдина країна, яка воювала з першого по останній день під час Другої світової війни. І, власне, вони зараз теж саме роблять. Тобто так, як я навіть думаю, може добре, що Британія вийшла з Євросоюзу свого часу, тому що вони першими почали робити дуже важливі потужні речі для України. Ну так, і, дійсно, власне, їх нічого не стримує. Так, так, вони приймають рішення і дуже швидко їх втілюють в життя і дуже потужно нам допомагають, дуже потужно. Тобто це ці країни, і Сполучені Штати, зрозуміло, і маленькі країни, з країни Балтії дуже добре розуміють, навіщо їм перемога України? Тому що вони можуть бути наступними, якщо цього абсолютно дегенеративне створіння не зупинити сьогодні. От сьогодні, власне, та тема, якою ви вже торкалися, да, Україна сьогодні погодила багато проблемних речей з очільницею МЗС Німеччини, яка виступила відверто і за повний вступ України до Євросоюзу, і за підтримку України важким озброєнням. Ну, тобто, досягли багатьох компромісів з країною, з якою у нас були, ну, непрості, будемо відверто казати, стосунки. В той же час Російська Федерація знову сьогодні погрожувала Фінляндії через її вступ до НАТО. Росія знову шукає собі ворогів. Вступить Фінляндія, скоріш за все, вступить і Швеція, тому що вони достатньо координують свою зовнішню політику. Просто, ну, у Швеції там трохи складніша ситуація, адже у вересні вибори, і там вони надто своїм нейтральним статусом пишаються. Але я думаю, що раціональне зерно все-таки візьме верх, і обидві країни будуть в НАТО за прискореною процедурою. Наскільки от така поведінка відверто хамська, відверто агресивна, частково от з позиції країни-терориста, коли Російська Федерація розмовляє з європейськими країнами, наскільки вона, власне, об'єднує Європу, да, і наскільки вона маргіналізує оту ще залишки європейської опозиції до всього цивілізованого світу? Ну, на мою точку зору, що вся ця риторика там хамська і така образлива, і така інша Росії, вона розрахована на внутрішнього споживача. Абсолютно, тому що їм теж треба щось робити із своєю нацією. Я розумію, що там, що не роби, які санкції не вводь, якщо десь в Іжевську в умовному жили погано, то вони так і продовжують жити погано, тому що їх всі Шанелі і там і Гучі їх абсолютно не цікавлять. І Росія має достатній запас, не треба знову ж таки малювати собі картинки, що вони завтра розваляться, чи там Путін вмре, і щось там дуже сильно зміниться. Там 120 мільйонів точно відбитих на голову громадян, яким все, що не відбувається, якби їм все окей, бо велика Росія і дуже багато витрачено зусиль, коштів, пропагандистських таких рухів, які насправді вбивають це в голову. І, власне, оце, що ми там насваримо весь світ і ми накажемо весь мір, це їхня основна риторика. Вона розрахована, я повторюсь, на свою внутрішню аудиторію. Тому що від того, що вони на одну якусь мерзенність скажуть більше чи менше, якби Європу це, ну, вже якби, ну, не треба Європу ще додатково мотивувати, якби і так з ними все зрозуміло.
Чи буде це якось там впливати, злити, дратувати ту ж саму Австрію чи там Угорщину, наприклад? Ну, там трошки про інше йде мова. Зрозуміло, що мова йде в тому числі і про кошти, які витрачались на політиків в тих країнах. І ми знаємо, що до України в Угорщині є свої територіальні претензії, і не лише там територіальні, ціла купа різних речей, які в 21-му столітті не можуть бути там безнаказано, да, там відбуватися. Тому я би не говорила, що це додатково, що будь-яка дурня додатково мотивує і об'єднує Європу. Європа зараз об'єднана. Завдяки Путіну, завдяки тому, що відбувається зараз в Україні, Європа об'єднана. Всі рухи Путіна зараз розраховані на внутрішню аудиторію. Знову ж таки, треба розуміти, що вони можуть бути в такому зомбованому стані досить довго. І це ще є одна така небезпека, тому що ми всі, от ми українці, розраховуємо, мені так здається, принаймні із тими людьми, з ким я говорю, от я від тих людей чую одне і те ж саме, що це от має швидко закінчитися. Цей дощ надовго, він не закінчиться просто там до кінця літа чи до кінця року. Ну, може Україну завжди врятують якісь такі дива, які поза логікою, поза логічними якимись речами, може станеться щось таке, що справді там змінить дуже ситуацію. Але це не смерть Путіна, тому що там ще гірші можуть прийти, справді ще гірші. Там, говорячи про Патрушева і про таких інших, про я не думаю, що там голуби миру переможуть. Там, скоріше за все, переможуть ястреби війни, якщо, не дай Бог, щось станеться. Та там навіть тому, якщо ліберальна опозиція переможе, то ну, там інколи такі то заяви лунають, що за голову хочеться хапатися від лібералів. Зрозуміло, бо це буде ще гірше для нас. Ми говоримо про ці різні сценарії, тому що, наприклад, там умовний Навальний переможе, будуть зняті санкції і все таке інше, але там в головах теж саме. Тому тут, якби, я не знаю як. Я, якби, бачу такий вихід, що Росія має розпастися там на 20 країн, краще на 52, звичайно. Я дуже чекаю, що якісь рухи почнуться в Татарстані. Я дуже, якби, чекаю, що все-таки прийде до тями, розуміючи, яка велика опозиційна сила, але вона зосереджена за кордоном в Ічкерії, так? Я навіть не хочу називати це Чечнею, бо це Ічкерія, якщо називати правильно. І оці рухи, можливо, нам треба справді буде, ну не знаю, там рік-два, от власне чекати, що буде відбуватися там всередині, але знову ж таки, само по собі в такому законсервованому вигляді, виді, Росія може протриматися досить довго. Тобто це баби ще наражають, воно і зараз актуальне. Бо 9 травня нам абсолютно чітко показало, що там відбувається. Я навіть собі заскрінила, знову ж таки, я не дуже хочу, вже не заскрінила, власне, Невзоров, не хочу говорити про цих лібералів, але Олександр Невзоров, це відомий ведучий там 600 секунд програми пітерської, який поїхав із Росії, і проти нього порушено кримінальну справу, він сказав, коли 5 мільйонів там овець виходять, чи ослів виходять там на вулицю, і в них щось добре виходить, це не тому, що ці вівці, ці віслюки, вони розумні, а тому, що у них просто гарний дресирувальник. От приблизно це саме відбувається зараз в Росії. Оці всі не тому, що вони такі ідейні там і все таке інше, тому що наскільки, знову ж таки, Росія – це такий приклад, що як можна після перебудови, після всіх цих рухів, після товстих літературних журналів, після дискусій, після всього такого, після літератури, там, да, про яку там говорили, що там «Руська душа», що це щось таке там відоме, ну, взагалі, і таке все правильне, і таке там не те, що бездуховна Європа, так? А ми побачили, що ця руська література не врятувала Бучу, не рятує Маріуполь. Тобто приходять такі зомбаки, що це просто капець. Здається, що в 21 столітті, маючи доступ до різних джерел, навіть не треба там мати вищу освіту і там якийсь PG з філософії, так? Але якісь елементарні речі. Ми, коли на повному серйозі ми бачимо, що там в Бородянці буряти позабирали чайники і не позабирали підставки під чайники, які вмикаються в розетку, так? То про що це? Да, коли ми сьогодні бачимо, що окопи, коли наші звільнили
певну територію в окопах індезіт, пральна машинка, яку вони до себе там тягли, ну собачу будку, це ж на повному серйозі вони її прив'язували до танку. Не знаю навіщо. Я все-таки думаю, що може для того, щоб якесь там вогнище запалити, не для того, щоб свої собаці привезти. Розумієте? Тобто ми маємо справу, ну це така, це місія України покінчити з цим злом. Ми маємо справу з абсолютно ненормальною, божевільною країною, яка населена великою кількістю людей, яка має найбільшу в світі територію. Розумієте, це насправді страшне випробування. І дійшло вже до всіх, да, до Еритреї там ще не дійшло, але практично до всіх вже дійшло, що з цим треба щось робити. Жодний диктатор не виживав. Жодний диктатор не виживав. Всі вони закінчували по-різному, але всі вони закінчували не якби, ну, своєю смертю. Тому я дуже сподіваюся, що над цим питанням теж працюють. Обов'язково переможемо цю чорну пляму між Естонією та Монголією. Тримайтеся. Так. Дякую вам за цікавий ефір. Дякую дуже. Так, всього найкращого. Слава Україні! Героям слава! Я дякую нашим телеглядачам за те, що були з нами. Залишайтеся з репортером.